Радіти дрібницям. Ці діти, незважаючи на хворобу, не припиняють усміхатися та думають лише про світле майбутнє. Сьогоднішній день не став винятком. До міської обласної клінічної лікарні дітям принесли багато солодощів та матеріальну допомогу. Хто є ініціаторами волонтерства? Дивіться далі у сюжеті. Неочікувана радість для маленьких дітей. До гематологічного відділення завітала Наталія Хабленко. Жінка вже давно підтримує дітей з інвалідністю, бо розуміє, їм допомога дуже важлива. На щастя, зараз у відділенні дітей все менше, але кожен з них потребує уваги та допомоги. Ну, в відділенні в цьому по-разному. От кожен раз, коли ми приїжджаємо, по-разному. Є такі времена, бували, що було і по 30 чоловік, і більше. Вот. Ну, сейчас 24. Конечно, хотелось бы, чтобы их вообще не было в этом отделении, ни одного. За словами Наталії, раніше кошти збирали для всіх дітей, але згодом прийняли рішення допомагати тим, хто перебуває у критичному стані. Наразі такою дитиною став 14-річний Артем Кулик. Попередньо йому встановили діагноз – гострий лімфоплазний лейкоз. На операцію потребується більше 120 тисяч доларів. Спасибо огромне. Вам, що ви такі є, що людям. Ви людям. Що ну ви збираєте для нас, і людям огромне спасибо за те, що допомагають нам. На превеликий жаль, небайдужих людей у наш час дуже мало. Зазвичай допомагають прості мешканці, а ті, у кого є гроші, просто закривають на цю проблему очі. Поэтому большое спасибо. Хочу сказати фірмі «Дари моря». Кулемзе Ирине Владимировне. Большое спасибо. Никогда не остается в стороне. Большое спасибо семье Черненко, Марине Шевченко. Большое спасибо. Большое спасибо Але Ковтун. Работникам областной больницы спасибо большое. И докторам, и медсестрам, и массажистам. Спасибо большое за ваше доброе сердце. Ми бажаємо всім дітям якнайшвидшого одужання, а всіх людей закликаємо бути найбайдужими до чужих проблем. Пам'ятайте, що добро завжди повертається. Ірина Дворниченко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.